Ой, що це було? Переполох з самого ранку. Розвідаю. Може, у нас гості? Ви чому такі радісні? Доброго ранку, Еніт. У нас для тебе сюрприз. Тепер крихітка Венсде Адам житиме з нами. Ми офіційно її удочерили. Готуйся. Чого? А мене спитати? Нікого не забули? Ой, точно, вибач, Річ. Згідно з документами, ти теж став частиною сім'ї. Сміливіше можеш оглянути своє нове житло у Венсдей. Це надто різнобарвно. Так краще. Витівки в стилі Адамсів починаються. Що воно собі дозволяє? Виклик прийнято. Як щодо ванни, дитино? Дехто піде з тобою. Вперед. Ненавиджу жовтий. Виправимо. Непогано. Ого, малятку не подобається яскраве. Особиста чорна губка підійде? Так, так, подарунки першого ж дня. Час купатися. До справи. Водичка окріп. Супер. Ідеальний момент, аби провчити сестричку. І, здається, у мене виникла ідейка. Сукня без нагляду. Я підготувала краще вбрання. Уявляю, як вона розсердиться. Опля. Не помітила. Агов. О-оу, я влипла. А спритний дружбан Річ завжди на підхваті. Дякую за шампунь. Пощастило. Вшиваюсь. Мені наличить єдиноріжки. О, Люба. Ми хутко все виправимо. Знала, що спрацює. Зацінила мій пранк. До речі, кльові вушка. Бє. Мамо, тату, Еніт мене ображає. Який жах, що з тобою? Тебе покарано. Швидко до кімнати. Новий образ для модниці. Відпад. Куди ж без зачіски і кілька аксесуарів. Вуаля, наша дівчинка повинна сяяти. Ось вся увага прикута до неї. Що скажеш? Не можу намилуватися. А знаєте, так справа не піде. Вам також не завадить перевтілення. Сідайте. Гаразд, чому би ні? Зараз буде шедевр. Готово. Отакої. Дай-но подивлюся. Ого, досить елегантно. Я в захваті. Тільки не це. Венсде зачарувала батьків. І навіщо вони її вдочерили? Нам і втрьох добре жилося. Отримала по заслугах. Відчепись, злючко. А ми вирішили вас порадувати. Налітайте. Цікаво, що в коробці. Набір молодого фізика. О, браслетик просто краса. І що мені робити з якимись дротами? Та там повно дивних дрібниць. Ще одна незрозуміла штуковина. Підійде до будь-якого вбрання. Люблю кажанів. Відстій. А у Венсде подарунок набагато кращий. Хіба? Куди ставити? Зрозуміло. О, срібло. Схоже, ми потрапили до багатіїв. Нам час, чуваче. Ага. Нахаба. Шик і блиск. Спіймала облизня Ені, точно, тату. Я знайду спосіб їй помститися. Бонжур, це вам, сімейко. Ми не чекали на пошту. Потримай. Клас. За крок від скарбів. Чого витріщився? Підозрілий тип. Круїз на Гаваї? Приємного відпочинку. Дякую. Не проти, якщо ми злітаємо. Звичайно. Ех, вибору немає. Бувайте, дівчатка! Не бешкетуйте! Все за планом. Переходимо до уважного стеження. Попався, злодію! О-оу! Почекай на мене! Мене розсекречено. Нестерпні діти. Треба вигадати, як з ними розібратися. Ух, що ж нам робити? Зазвичай у таких випадках звертаються до поліції. Алло? Я боюся висоти. Не покликати вам на допомогу, малече. Акуратно.
Додзвонилася? Ні, тільки гудки. У нас немає зв'язку. Тільки без паніки? Мир, Еніт. Разом ми його подолаємо. Погнали. Повторимо план битви за наш дім. З цими пастками злодіям точно буде не переливки. І зрештою він вирушить прямісінько у в'язницю. Домовились. Починаємо. Він ще не знає, з ким має справи. Дрібні деталі Лего найболючіші. Першу несподівану перепону забезпечено. Влаштуємо злочинцеві теплий прийом. Перехожих не видно? Покажемо аферистові, що з сестричками жарти кепські. Липка жижа зачекалася. Стривайте. Залишу йому 2 підступні маленькі презенти. Відчуваю, повеселимося на славу. А ви нікому жодного слова. Таку волосінь важко буде помітити. Особливо, якщо ти зайнятий пограбуванням. Протестую. Відпад! Надійно закріпили і справу зроблено, Венздей. Хочеться здивувати його чимось веселим відразу з порога. Вій, які милі пір'їнки! Чудово підійшли би для декору. Гей, сестро, поглянь, що я знайшла. І мої сірники якраз стануть у пригоді. Давай 5, напарнице. Приведемо себе до ладу. Вирішили вразити бандита на повал, дівчата. У бідолахи 0 шансів. Затримую його сама. Єдина ріжка мопсі на удачу. Зброя теж у справі. Ну, постривай. Скоро з'явиться. О, он він. Ось-ось купатимося в грошах. Агов, що за гидота? Не слабо я влип. Доведеться залишити мої парадні туфлі на вулиці. Ух, прохолодно. Але я вже налаштувався на пограбування. 2 таємничі коробки? Гей, друзі, в якій з них лежать ключі від дому? Напевно, в чорній. А, мої бідолашні пальчики! Не те підказали пустуни! Отже, ця! Ауч, підстава! Вдруге не вдалося! Їм гаплик! Перші пастки не підвели! Я все одно пролізу! Привіт! Ой, буде гуля! Єс! Підзарядимося на майбутнє. Для наступної пастки все готово. Ховаємося. Ку-ку! Тихо. У дівчат закінчилися ідеї. Даремно притяг. Розмріявся. Час! А-а-а! Пробираю до кісток! Ух, я до вас доберуся! Лоскітно! 4-0! Він підірве тік-ток! Курочка! Тьфу, повний рот пір'я! Напряду знущання! Вам нема куди бігти! От холєра! А-а-а! Вони встромилися мені в шкіру! Жах! Усмішку в камеру! Така дрібниця болить пекельно! Відлипайте неприємності! Не потримаєш секунду? Без проблем. О, ні. Дихати нічим. Кльово. Ой-ой. Виручайте хто-небудь. Пан Пальчики поспішає на допомогу. Фу, мерзота. На мене напав монстр. Відпусти, чудовисько. Так тобі і треба. Лови. Ай, здаюся. Маєш право зберігати мовчання. Отакої. Нас обдурили, уявляєте? Ми знешкодили шахрая. Матінко. Терміново здамо його в поліцію. Надсилайте загін. Чого розлігся? Ге-ге-гей, сила сестричок нездоланна. Хочу, щоб браслет був у тебе. Ува, дякую, Венздей. Краса. А що це світиться? Пунік? Нічого собі. О, ні, вона стала лялькою. Браслетику скасування. Нужбо. Стало навіть гірше. Ще. Клас. Чао. Дива. О, сходимо в кіно. Страшно. Як скажеш. То би був не радий бачити саму Венсди Адамс. Ваш квиточок, будь ласка. Яка у вас крижана? Рука! Ова, це ж зарплатня звичайного охоронника. Нічогенько. Річу маю ідею. А тепер до роботи, напарнику. Очманіти, це ж Бан-Бан та Бан-Баліна. Схоже, цей кінотеатр – то є модне місце. Стійте, ці знаки бачите? Із солодощами не можна. Отакої, що ж вдіяти? Кладіть ваші смаколики сюди. Але я ж зірка. Будь ласочка. Ні, не можна. Правила для усіх однакові.
Пікачу я дещо зметкував. Я знаю, як пронести солодощі повз Венздей. Вау, я в ділі. Леле, за мною. Річо, готуйся витрачати грошенята. Ховайся, хтось іде. Хвилинку. Занадто життєрадісний. З такою усмішкою не пущу. Не можна. Бачиш? Гаразд, бачу, налаштований рішуче. Але що ж це таке? Цукерка? Жодних солодощів у кінотеатрі. Ні-ні, це іграшка така. Йо-йо називається. О, а можна так не трусити? Мене зараз знудить. Дрібнички, то що, я пішов? Ні, якось це все підозріло. Ні, тільки не натискай. Піка-піка. Трясті. Оце ти не нажира. Не могла стриматися. Вибач, я ненавмисно. Ну, ми поглянемо. Можете проходити. Солодощів у вас немає. Зовсім немає. Жодної цукерочки. Навіть якогось льодяничка. О-оу. Ні. Лізь в покебол. Вибач, але сама завинила. Всього вам найгіршого. Наше маскування точно спрацює. Ми такі хитрющі та підступні. У мене є для тебе маленький презентик. Тримай мій червоний монстрику. Дякую, моя химерна красуне. Ходімо, любий. Привіт. Хеллоу. Знову ці диваки. Річу, ти знаєш, що робити. Ой-ой-ой. Леле. Здаємо цукеркові браслети. Хочеш? Ну, гаразд. Лише один браслетик. Гаразд, два. Річу, продовжуй. Що? Гаразд. Наші цукерки. Ось вредні якісь. Бідосі, виявляється, не так вже й просто принести смаколик Полс Уензді та її вірного помічника. Все, тільки не мій людянець. Конфісковано. Не хочу замозучатися. Флинки так і течуть. Ю. Зачекайте. Оце лис. Авоу, дай сюди язика. Тільки на мій плазент. Так, мене не обдуриш. Прикро, чи знаєте? Я знаю. Тепер можете вбійти. Дякую, що зіпсували весь настрій. Звертайтесь. Так, ці все цисто. Аго, Бамбаліно, у мене є невеличкий секретик. Та ти просто геній! Що таке, Річо? Порушники? Невже я когось пропустила? Вау! Морозиво, ванільне, гидота. А ви двоє, на вихід. Монстри так просто не здаються. Ай! Ой, саме так. Привіт. Це ще хто така? Річо слід перевірити. Її річ не відповідає. Ці самозванці щось вже зметикували. Хоч би вона не помітила. Вигадали мене так легко обдурити? Твоя рука не жива. Ні, друже. Це просто шоколад. Ніхто не сміє ображати мого партнера. Припиняйте цей гармидер. Соніку, нашому плану гаплик. Гаразд, я не Венздей. То тепер можна війти? Ага, а вже ж. Із солодощами не пущу. Ну гаразд. Зачекай, Емі. Ми поділимо її порівну. Раю. Ми готові. Спершу перевірка. Викладайте. Але що саме? У нас нічого немає. Сканер показує, що є. Та ж ні. І взагалі фільм вже розпочинається, ми запізнюємося. Гаразд, проходьте. Дякую. І все-таки дуже дивно. О, мій їжаку, як лячно. Не може сканер помилятися. Ці шахраї, вочевидь, щось приховують. Не заважай. Як їх викрити? Так-так, Емі Роуз, хіба ти не знаєш, що гризти нігті – то є погана звичка? Хоча, якщо вони виготовлені з цукерок, то можна. Ось воно що. Для вас фільм завершено. На вихід. Ола, сіньоро! Пікачу, що то за цирк? Бамбалейло!
Пікачу, я тебе питаю. Я не Пікачу, я Педро, його мексиканський брат. Гаразд, так. Дай сюди, цілий маракас вам демсів. Гадав, цукерочки пронести. Педро, я не знав, присягаюся. Я їх такими купив. Можливо. Що то за запах? Ой-ой-ой. Дай не сюди своє сомбреро, ти точно там щось приховуєш. І солодка піца. То що, як ти це поясниш? Це не моє. Та як це взагалі можна їсти? Ось так. Я тебе не пущу. Геть звідси. То й дарма. Жахливого перегляду. Привіт! Цього разу точно вдасться. Ну жбо, ти перший. О, ні. Перевіримо. О-оу. Все зрозуміло. Річу, ти знаєш, що робити. Такий величезний живіт, адже то є чиста правда, що солодощі до добра нікого не доведуть. Ой, це просильна рука. Що вона робить? Банбаліна, допомози! Зачекайте, та тут тижневий запас солодощів. Чи ви, либонь, знущаєтеся? Ідіть собі. Сама така. То що ж, невже чисто? Гаразд, квиток. Ну, будь ласка. Ой. Нікого немає. Смакота. А от що, можна мені пройти? Ні. Моя цукерочка. На вихід. Капосниця. Знову ви? Ми тісті пускайте. Не так скоро, помідори. Спершу перевірка. Нема питань. Це що таке? Ну ж бо давай сюди. Будь ласка. Ауч. Фе. Чи все добре? Гаразд, цього разу можете входити. Я заказав. Іди вже, клоун. Банбаліно, приготуйся до найсолодшого кіноперегляду у своєму житті. Отак. Опа. Коптер, це ж геніально. Хочеш, доки нас не почули. Воді. Це ще не все. Кола. Так, прямісінько з холодильничка. Чудово, у мене і соломинки є. Здається, Банбану та Банбаліні нарешті вдалося обдурити Венздей. Тримай, жахливого перегляду. І навіщо стільки пафосу? Стривайте. А що то за щуками? Не розумію, про що ти. Не серди мене, випльовуй. Гаразд. Ба. Ось, гидота. Клади. Ніхто нічого не бачив. Втім, цукерочки шкода. Заходь, уже запізнююся. Чудовий подарунок для Пахслі. Йому не сподобається. Що то за звук? Оце шахраї. Ну нічого, зараз я пригощу їх дечим бомбічним. Ну, де це наш повітряний герой? Я зголоднів. І я. О, прилетів. Нарешті. Я цього не замовляв. Ну, бо потримай. Ой-ой-ой. А де шоколадки? Він що, не спавний? Піка-піка. Ще кілька секунд і... Ідеально. Ніколи не зліть у Венсді Адамс. А я не завинила. Привіт, я тут афішу приніс. У вашому кінотеатрі прем'єра. Ова, фільм про мене? Так, це варто переглянути. Жахливого мені перегляду. А ми знову з вами на передачі «Венсді обирає батьків». Поспішайте, ваш вихід. Ми йдемо. Ходімо. Так, зберігаємо спокій. Так, привіт, Венсдей. Ну, привіт. Річо, привітайся з новими претендентами. Лела. Люба. Ох, аж надто вразливі. Натяк зрозумілий. Бувайте. Хто наступний? Привіт. Чарівна дитинко, іди до нас, Венсдей. Ненавиджу яскраві кольори. І я кажу, ні. Ого, це буде круто!
Йой, це ж Венздей. Ага. Ви? А, мене нарешті забирають у в'язницю? Ні-ні. Ми прийшли за цим малим. Час мені відповісти за вчинене. Кумедний хлопчина, то що ми підемо собі? Прощавай, вільне життя. Отакої. Нудіга страшенна. Не перемикайтесь, зараз на сцену вийде найжахливіша родина. А це вже цікаво. Зустрічайте! Лонгхлекс! Ку-ку! Що ж, хочете пограти? Я вигадала чудове випробування для вас. Коробки з сюрпризом. Доведіть, що не боїтеся просунути туди руки. Нас цим не налякаєш. О, такої, любі друзі! Пристрасті просто палають і вирують. Терміново несіть вогнегасник. Чи зможете визначити, що всередині? Щось в'язке і неприємне. Рідке і холодне. Мазут і чорнило! Яка підступність з боку Венздей? Такого деді та мамі не очікували. О, ні! І це найстрашніші батьки? Наша черга! Глузувати! Йой, не можу! А? Що? Ах ви! Це геть кепсько. То вона не у вас? Ми вже всім зателефонували. Ми знайдемо її. Пакслі, подивимося телевізор. Не пропустіть фінал шоу «Венздей обирає батьків». Бачили таке? Наш скорпіончик. Та як вона посміла? Я її влаштую. Не гнівайся, моя трояндочко. Я поверну її. Так, оце комусь прилетить сьогодні. Ось, піймаю її своїм ласо. Кія! Як тобі ідея? Цікаво. Збагнув. Мені слід обміркувати це. Отакої. Так, збирайте речі. Ми їдемо за Венздей. Люблю подорожі. Стривайте, у мене виникла нова ідея. Ну, ми просто зателефонуємо до поліції. Чи ти серйозно? Агу, а може пограємось? У нас взагалі-то дочка зникла, а ти тут зі своїми іграшками. То якщо вони хочуть дочку, буде дочка. Що це? Невже родина Адам знову зібралася? Мортіша, не плач, може вона ще повернеться. Повернулася. Ти теж її бачиш? Доню. Йой, як завжди похмура. Хочеш пограти? Може, підкинемо дядькові Фестеру піранью у ванну? Буде весело. Отакої. Гаразд, а як щодо солодких черв'ячків? Дай не сюди. Нам-нам-нам. Це ти, маленький хитрун. Не можу повірити, як ми у це повірили. Бо ви шукали дочку. А ось ми і вдома. Познайомся з нашим дворецьким. Привіт, Венздей. Аго, а де вона? О, ні, ми її загубили. Куди вона могла подітися? О, ось вона. Гей, знайшлася. Так-так, Венздей не любить строкаті речі. Райдужні монстрики у небезпеці. Здається, я знайшла чудову розвагу. Ще трохи і будинок Лонгхлексів у воді буде і впізнати. Який жах! Йой, а що я знайшла? Перед! Мамі та деді, вочевидь, не були готові до такого повороту подій. Отакої. Слід терміново убезпечити цю картину. Тепер значно краще. Так. Бррр! А? Тільки не мій улюблений вітраж! Зараз. Ти геть загралася! От! Так краще. Отакої. Жорсткі методи виховання. Тепер вона така миленька. Де ж річ, коли він мені так потрібен? А тим часом річ потрапив у не менш непросту ситуацію. Тепер йому доведеться вигадати план втечі. Отакої, ці прути надто міцні. Я обов'язково вирвуся, і ми будемо разом.
Агов, я зматикував. Мені варто підкачатися. Слід добре продумати свою спортивну програму. Хай почнеться тренування. Не було ще такої халепи, з якої би річ не викраскався. Його не зупинить якась в'язниця. Агов, новенький, вставай! У нас не можна без форми. Ось твоє вбрання на найближче десятиліття. Лови! Агов, а мені пасують смужки. А, ще дещо. Тобі надійшла посилка. Пальчиковий твістер. Хочеш зіграти? Приготуйся. Зараз побачимо, наскільки ти гнучкий. Так, середній палець на зелений. Продовжуємо. Отак, вказівний палець на червоний. Стає цікаво. І великий палець на червоний також. Що таке? Здається, у Ріша з'явилися справи важливіші за твістер. Венсде у небезпеці. Час вибиратися звідси. Я вже біжу. Піддавайтеся безглузді грати. От так. Я обов'язково тебе знайду. І знову привіт, Воле. Кот червоний, у нас втеча. Отакої капосна дрібнота. Так-так, наш похмурий павучку. Я так скучу. Чого це ти нас облишила? Аго, чи хочете в бадмінтон? О, я люблю бадмінтон. Лови. Тьфу. Ти чого це? Трясся хвилинку. Хоч ти зіграю. Так, більше веселощів. Синку, ти тримаєш скрипку не тією стороною. А, збагнув. Ось так. Тобі потрібне ось це. А вже ж. Отже, послухайте мою нову мелодію. Отакої. Пакслі-пакслі. Ну, добре. Захищайтесь! Хай-я! Мамо, адже ти любиш фехтування? У мене обмаль часу. Ну, будь ласка, ну, ми пограємо. Гаразд. Ай-яй-яй! О, моншарі! А, все, я здаюся! Так тримати, мамо. Так-так. Супер, треба тебе зібрати. Ось так, як новенький. Клас, у мене ідея. Що він знову надумав? Та-дам! Слухай, синку, може не сьогодні? Мама мія. Поглянь, татку. Отак, трясся. О, ні. Отакої знову. Йой. Ай. О, Річу, вітаю! У воді займатися дурницями. Слід терміново рятувати Венсдей. А? Що? То ти знайшов Венсдей? Я знаю, де вона. Йдіть за мною. Чи ти впевнений? Гаразд. Оце так. Що, і жодної подяки? То що? Ну, ми пограємось. Не хвилюйся, зараз ми тебе трохи прикрасимо. Яка сукня тобі більше до вподоби? Вона зібралася мене катувати? Гаразд, готово. Краса та й годі. Милуйся, поки можеш. Ой, а ну ми спробуємо рожеву сукню. Оуа! Який страшенний несмак. А як ще до такого вбрання? Зараз поглянемо. Фантастика! Фантастика, що ти ще жива взагалі? Слухай, ну, у мене виникла краща ідея. Квіточки. Те, що треба. Ідеальне поєднання. Ти про це пошкодуєш. То що, займемося зачіскою? Настав час розчесати твої косички. Чудово. Додамо кілька милих бантиків. А ось зачіску ніколи не пробачу. Не варто забувати про макіяж. Зараз тебе змінимо. Слід додати твоєму обличчю трохи барва. Ось так. Неймовірно. У мене ж алергія на все різнокольорове. Тепер ти така маленька. Поглянь, який у тебе буде будиночок. Відпочинь наразі. Матуся про тебе подбає. Агов, стояти. Оце так зухвалість. Іди на сюди. Де Венсдей? Ось вона. Хочеш, рятуйте її. А? Ти?
Я знайшла її. Моя грозова хмаринка. Чи це точно вона? Ми просто трохи змінили її образ. Доню? Оце так перетворення. Напиши, як тобі такий образ у Венздей. Яка бредота. Тепер значно краще. Ти не гідна бути матір'ю Венздей. Не наближайся до неї більше. Вона сама від тебе втекла. Ще бодай слово. Начуватимеся зараз. Вона буде зі мною. Зузьки зі мною. Не заважатиму моїм. Ага. А може хай Венздей сама вибере? До речі, де вона? Що? Неймовірно. Вона знову втекла. Венздей Адам щось вже надумала. Невже грозову хмаринку вдочерили? О, люди. Ласкаво просимо до сім'ї. Час для екскурсії у твій новий будинок. Ой, якийсь неприкритий вираз радісних почуттів. Знову втекла від батьків? Ну ж, бо геть з дороги, Річо. У мене справи. Стривай! Чого це тут будинок? Збираюся завести друзів. Так і будеш тут мерзнути? Мабуть, доведеться пильнувати і не зводити з неї очей. Ось ми і дісталися. Кенді Кет сказав, що це найкращий притулок у місті. Що ж, вирушаємо за поповненням, люба мамі. Жінки, вперед! Моя рожева щока красуне. Хвилюючий момент. Малесенька перерва на смаколики. Оглядимося. Зараз як поїм? Йой, щось мені підказує, що я неабияк влипла. Куди поспішаєш, хвостику? О, промочу горло. Вважай це платою за прохід. Отже, я залишусь без ланчу. Запам'ятаєш на майбутнє. Чого рюмсаєш? Апельсиновий, то ж мій улюблений. Гаразд, я сьогодні добрий. А, просто вуха. Чи сподобався цитрусовий душ? Яке злостиве. Я тримала соки на десерт. Варто відновити справедливість. Хай щастить, тюхтійко. Хто там? А з тобою ми ще не знайомі. Ніл, гроза установи. Огидно й знайомитись. А твоє ім'я? Стривай. А, мене мацали зомбі пальці. Трясся. Неабияк злякався розбушако. Або ж либонь мультифрукту перепив. Липне до ніг. Стиль зіпсовано. Хлопці не зрозуміють. Вже і скочив. Монстри атакують. Чао.